крім того, ця речовина не розплавлена, а от в такому вигляді я використовував для лікування герпесу. Тобто pH цього вже жира десь 5-6. Якщо він попадає в очі, то визиває таке відчуття, як попадає мило. Але швидко воно проходить, сліза смиває і без всяких покраснінь. Тобто я його якби досліджував на собі, на слизових оболонках, ніяких відторгнень ні на шкірі, ні на слизистих своїх я не знайшов. Крім того, я вилікував свій герпес. Ну, він був часто в мене вискакував, в мене є фото, де я динаміка, де я використовував, там видно, як швидко все проходить герпес. Тобто я його вилікував. Ну, я не знаю, там він може ще появиться, але дуже швидко він проходить, коли я використовую. Тобто ця речовина є противірусна, так би мовити. Має такі властивості. Ну, зараз грип, я її використовую для захисту, тому що після того, як його мажеш, розтираєш на руки, утворюється, вона впитується і утворюється така плівка. Плівка захисна, і вона відчувається. Ну і в носі я в себе мазав. І можу сказати, коли я і раніше болів грипом, то це допомагає. Нема відшелучування шкіри, вона не лопається, і мені це сподобалося. Тобто я використовую, і не тільки я, для таких цілей. Така речовина. Звісно, що мені було не дуже це якби робити, тому що це живі мікроорганізми, але все-таки я ризикнув. Ну, поки я не спостерігаю за вже майже третій рік, не спостерігаю ніяких, так би мовити, контамінацій від нього на своєму тілі. Я його використовував і в ранах. У мене був, я був опік. Ну, я покажу це місце. Дивно, що він розділяється на три фракції. Ну, я його не використовував в такому вигляді. Він дуже добре збивається з водою. От я спробую зробити все цієї фракції. Ця фракція, яка зверху. Ми її зіб'ємо. І я з водою для того, щоб не сушило шкіра, щоб не підсихала, а увлажнялася. Ну, можна додавати, звісно, сюди ефірні масла чи олії. І ця рідина буде використовуватися як транспорт, тому що вона добре розчиняє. Також вітамін D я додаю. І він дуже добре впитується в шкіру.